Можна щоденно чистити зуби, але якщо робити це неправильно, то рано чи пізно вони все одно почнуть руйнуватися. І на це впливає чимало факторів. Пропустили вечірню чистку, не використали зубну нитку, зробили це на швидкоруч. І таких нюансів може бути безліч, а вони своєю чергою відіграють важливу роль. Тож про все по порядку. Вечором, коли ми лягаємо спати, кількість слини зменшується. І якщо ми не вичистили достатньо добре наші зуби, отож, оце і є основна причина, чому відбувається руйнування. А нагадаємо, що слина виконує протимікробну функцію, і саме в денний період її виділяється найбільше. Коли людина любить їсти яблука, то вони містять кислоту, і будь-які фрукти містять кислоту, і вони додатково очищають наші зуби, так? Тож, якщо ми в день щось їмо, п'ємо, то це також буде впливати на те, щоб покращувати стан, і наші зуби не могли так швидко псуватися. Пацієнтів часто хвилює питання, як же обрати зубну щітку, адже є різноманіття як виробників, так і цін. Любою щіткою можна вичистити якісні зуби, але проблема не в самій щітці, а в тому, як саме ми робимо цю чистку. Безумовно, я би радив, особливо коли є малі діти, використовувати щітки електричні, які мають додаткові програми, які вказують, де ми чистили і де ми не чистили. І діти, напевно, до років 10, коли вони є вже такі дуже свідомі, ми не маємо права дозволяти тільки їм чистити. Вони можуть самі почистити, але ми потім маємо дочищати. А от щодо зубних паст, то тут ситуація дещо інша. Фахівці радять звертати увагу на певні нюанси. Якщо говорити за пасти, за її складник, то тут важливо якраз є фтор. Ми сказали, що якраз наші зуби насичуються фтором, перетворюються з однієї хімічної формули в другу. Якщо дати дуже велику кількість фтору, це шкідливо для нас. Якщо дати малу кількість, це не буде діяти. Тому самим визначним це є стабілізатор фтору. Якраз ті стабілізатори, які дозволяють тримати вміст пасти правильним, є достатньо дорогі. І також стоматолог радить звертати увагу на термін придатності. Потрібно подивитися, коли була виготовлена паста. І якщо це десь приблизно є плюс-мінус до 6 місяців, то слід думати, що там все є гаразд. Якщо паста має великий термін придатності і ви якраз вже купуєте в кінці цього терміну, то тільки справді високоякісні пасти, вони будуть тримати цей рівень фтору. І ми змушені тоді платити за якийсь бренд, який має кращі оці стабілізатори фтору. Важливо й те, скільки часу ми чистимо зуби, адже якщо цей процес триває до хвилини, то, ймовірно, така чистка буде неякісною. Вчені побачили, що насправді оцей період, який відбувається перехід одних мікроелементів в другі, так, він не може бути нічим практично активований. Єдиний час – це те, що буде на це впливати. І для того, щоб оця хімічна реакція відбувалася, нам потрібен час плюс-мінус біля 3 хвилин. Якщо ми не використовуємо зубної нитки для вичистення проміжків, на жаль, це також є недостатня чистка. І чи потрібно використовувати ополіскувачі, іригатори і так далі, і так далі. Це, безумовно, покращить нашу гігієну, але це не є обов'язковим, якщо ми використовуємо зубну нитку, зубну пасту і зубну щітку. Отож, дуже важливо не пропускати вечірню чистку перед сном, проконсультувати з лікарем стосовно того, як має виглядати правильна гігієна ротової порожнини та використовувати допоміжні засоби для очищення. І не забувати хоча б раз у рік виконувати професійну чистку у стоматолога. Ці прості правила допоможуть уникнути руйнування зубів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут. Львів.